Журналісти опинилися у пастці. Повертаючись з урочистого відкриття Путильського райвідділу міліції, ми зупинилися у Підзахаричах, тобто на в'їзді у Підзахаричі. Внаслідок рясного дощу, який пройшов у Підзахаричах, водні потоки з камінням та гілляками дерев перекрили рух транспорту. Буквально декілька хвилин тому ледь не знесло машину людей, які приїхали відпочивати в Карпати. Це були гості з Києва. На щастя, машину вдалося врятувати, ніхто не постраждав. Просто не можу вам передати, що зараз стихійні такі лихо у нас тут. Але це плюс до того, що у нас такі погані дороги, ми до цього вже злікли, це нічого страшного. Ніхто. А яким чином ви викручуєтеся? А і як ви бачите вирішення цієї проблеми? Ми надіємося на Господа Бога і на вас, що може ви щось йому допоможете, а більше. Так ми так само, як і ви застряли у пастці, як кажуть, що робити? Що на даний момент можна зробити, на вашу думку? Зараз буду роззуватися і розрібати каміння і вперед. Зі Львова є. Так, в Чернівцях я розвантажився, їду в Путиво на завантаження. І попав в таку ситуацію, я перший раз таке попадаю, більше я нікого не попадав. В таку ситуацію, що тут неможливо не то, що проїхати, а пройти неможливо. Каміннями все засипало, і деревами дорогу всю обмежено. Так що я навіть не знаю, що тут хлопці казали, що дзвонили, мають приїхати рятувальники, мають дорогу очищувати, не знаю, чи то буде таке, чи не буде, невідомо. Ну, як бачимо, немає нікого. Чи немає. Можна власними силами щось робити? Ну, то треба, щоб народ весь зійшов тут, і що тут є, водії всі, і до каміння, і дерева обирати. Так неможливо, я не знаю, то треба грейдера або когось трактора. Верховинський район, це в Чернівецьку сторону, ми хочемо попасти на село Красноїлля. Не виходить ніяк нам проїхати. Скільки вже стоїте? Годину, може більше. Ніхто нічого не робить. А раніше були такі випадки? Потрапляли в такі затори? Раніше? В заторах стояли. Ну. Так як саме? Тобто ось дощових і зумовлених саме дощами. Ну чому проблема? Бачите вирішення якоїсь цієї проблеми? Що треба робити? Наверно, забило трубу і все пішло на цей, дорогою водою. Нема організації добре, нема кому прочистити. Ну що ви плануєте далі робити? Не знаю. Чекати. Щось треба робити, щось треба чекати. Але кого чекати? Чи когось дочекаємося, це не знати. Дорога. Я тут. Дорога. Добре, що хлопці спинили на парковку. Нет, ты бачишь, где я прикол? Давай.
передає на перерву. Ой, скажи, що дзвонить, куди йде в місті. Через 2,5 години приїхав трактор, який почав розчищати дорогу. Наразі чекаємо, коли вийдемо, ще не знаємо. Чому так довго ми чекали цього трактора? Може, 2,5 години не можемо виїхати? Ви знаєте, район по протяжності автомобільних доріг найбільший серед районів області. І ніхто не передбачав, що саме стихія в сьогоднішній день буде тут. Того треба було техніку доставити з Путили. Зараз буквально під'їжджає бульдозер. Бульдозер сам своїм ходом не проїде. Його завантажили на КАМАЗа. Зараз у Маранчах його заправили. І буквально через півгодини бульдозер буде тут. А екскаватор приїхав своїм ходом. От, приїхав з Путили. Тому що це стихія, це не то, що так. Бачили, що два дні йдуть дощі, ніхто нічого не робить. І раптова, я думаю, стихія. Раптова. Бачиться тільки тут така ситуація. Вище по району ніде такого немає. Коли ми зможемо виїхати? Ну, я думаю, що десь через півгодини, до години виїдете. І ще скажіть, будь ласка, чи вживаєте ви якихось заходів, таких профілактичних? Тобто у вас це ж часто буває, наскільки кажуть мешканці? Ну, профілактичні заходи у нас є на поготові техніка, у нас є запас пального. Є, буквально місяць тому ми розглядали дане питання на засіданні комісії районної з надзвичайних ситуацій, Володимир Омеляновичу, якраз на період стихії, для того, щоб можна локалізувати найстислість терміни, ліквідувати дане явище. Ви бачите, що дощу вже буквально годину немає, да? Але вода, вон запас води, який згорів ліє, це ситуація досить складна, але я думаю, що ми з нею впораємось. Oh!
От я не можу ставати, бо буде пробка.